Розділ другий. Фантастика буденного, буденність фантастичного. Франц Кафка у своїй родині я чужіший за чужинця. Зовнішня його біографія була вкрай бідною на події. Майбутній письменник народився 3 липня 1883 році в Празі в німецькомовній єврейській родині. Його батько був комерсантом, мав крамничку і якийсь час йому належала також невелика фабрика. Мати походила з роду більш освіченого і забезпеченого. Серед її предків були люди, вчені, схильні до мрійництва та дивацьких витівок. Певною мірою цю схильність успадкував і Франц. Він мав трьох сестер, однак саме на нього, як на єдиного сина, а отже як на головного спадкоємця комерційної справи, батько покладав особливі надії. Прага тоді належала до Австро-Угорської імперії. У місті, що розташувалося перетині західноєвропейської та слов'янських культур, німецькомовний єврей Кавка відчув своє нездолане відчуження. Як єврей, пояснював один з німецьких його біографів, він не був своїм у християнському світі. Як індиферентний єврей, бо ж таким кавка був на початку, він не був своїм і серед євреїв. Як людина, хоч і говорила німецькою, він не був своїм серед німців, як богемець, він не був цілком австрійцем. Навіть прізвище письменника закорінено в чужі йому чеській традиції. І стан відчуження зумовлений самим соціальним контекстом і культурне життя Праги, котра, до речі, приваблювала першопроходців експресіоністського кіно на початку ХХ століття як найвдаліша декорація для загадково-фантасмагоричних сюжетів, і дивовижні реалії життя однієї з найстаріших у Європі імперій, що вирізнялася не лише пишною бароковою культурою, а й доведеною до гротескних форм бюрократією. Усе це звісно, наклало свій відбиток на світосприйняття сприйняття і художнє мислення кавки. Гротес, химерний незвичайний грот. Тип художньої образності, який ґрунтується на примхливому поєднанні фантастичного і реального, прекрасного і потворного, трагічного і комічного, життєподібного і карикатурного. За допомогою гротиску митець створює специфічний гротискний світ світ аномальний, дивний, неймовірний, у якому реальне та іреальне, несподівано постають. В органічній єдності. З 1893 до 1901 року Франц навчався в німецькій державній гімназії. Після її закінчення вступив до Праського університету, де студіював юриспруденцію. У 1906 році він здобув знання доктора права, а за рік розпочав службу в системі страхування, де працював багато років, залишаючись скромним чиновником без будь-якого бажання зробити кар'єру. Службові обов'язки були для нього обтяжливими, проте служби він не полишав. Значною мірою вона Кавку влаштовувала. Робота в конторі тривала тільки до обіду. Отож решту часу він віддавав письменницькій праці. Певно ж, друкуючись із 1909 року, а поготів, після отримання престижної премії у 1915 му він міг би зробити літературну творчість своєю професією. Однак заробляти на життя пером кавка в жодному разі не хотів. А тому і тягнув безрадісну службу, аж до пенсії, на яку передчасно вийшов через сухоти, що звели його в могилу за місяць до 41-го дня народження. Зовні непомітним було і особисте життя письменника, за винятком кількох подорожей до різних міст Європи: Цюриха, Мілана, Парижа, Віддя, Венеції, а також останнього року проведеного. Почасти в Берліні Кавка прожив, відведений йому долою час у рідному місті. Батько письменника Герман Кавка волів бачити у Францеві спадкоємця, а тому намагався прищепити йому власні життєві погляди. Проте син сприймав таке виховання, як деспотичне втручання в особистість і в міру своїх слабких сил чинив опір. Цей опір, набуваючи різних форм, розтягнувся на все життя письменника. Батько його пережив. Водночас Кавка старший в очах сина був людиною не лише авторитарною, а й насправді авторитетною. Прагнення протистояти впливові поєднувалось в душі Франца зі щирим почуттям глибокої поваги і любові. Це засвідчує славно звісний. Кавківський лист батькові, що увійшов в історію літератури як художньо сповідальний документ одвічних драматичних взаємин між старшим і молодшим поколіннями в родині. Змальований портрет сімейного тирана доповнювався несподіваними вибухами щемливих синівських почуттів і почуттям глибокої провини. Не дивно, що батько у свідомості митця перетворився на уособлення авторитарної влади, з її байдужістю до особистості, тотальною присутністю і абсурдністю дії. Взаємини з батьком стало одним з головних автобіографічних джерел наскрізних у кафійській прозі мотивів суду, провини та покарання, абсурдності. Та катастрофічності людського існування, таємничої всесильної влади та приреченості бунту особистості проти ворожих сил. Кілька разів кавка намагався взяти шлюб з першою своєю нареченою Феліцією Баор упродовж п'яти років навіть двічі заручався, однак щоразу після виснажливих вагань усе ж таки відмовлявся від планів на подружне життя. Однією з найвизначніших подій особистого життя Кавки була зустріч із журналісткою і перекладачкою Міленою Єсенською, яка першою переклала його творчі твори чеською мовою. Ця жінка мала непересічну вдачу, друзі порівнювали Мілену з героїнею стендалівського роману Червоне і чорне Матильдою Деламоль. Її кавка по-справжньому любив, та й вона, напевне, була єдиною жінкою, яка його добре розуміла. Саме Мілені належить характеристика письменника, яку часто цитують у критичній літературі. Для нього життя взагалі щось зовсім інше, ніж для інших людей, і передусім гроші, біржа, валютний банк, друкарська нього, для нього зовсім містичні речі. Для нього служба, зокрема і власна, щось настільки ж загадкове і чудне, як локомотив для дитини. Зрозуміло, ми всі начебто пристосовані до життя, але лише тому, що нам одного разу вдалося знайти спасіння в брехні у засліпленості, у запалі, в оптимізмі, у непохитності переконань у будь-чому. а він ніколи не шукав рятівного захистку. Ні в чому, він абсолютно не здатний збрехати, як нездатний напитися. У нього ніде немає притулку і захистку, він як голий і з-поміж одягнутих. Любовні стосунки з Єсенською, що їх письменник переживав з величезною емоційною напруженістю, також не увінчалися шлюбом. Мілена була заміжньою і, попри сильне почуття до кавки, так і не наважилася покинути свого чоловіка. Неофіційною дружиною письменника наприкінці його життя стала Дора Діамант. Їхнє подружне життя не мало офіційного статусу, батько дівчини не дав свого дозволу на цей шлюб. Не зупинившись перед конфліктом з родиною, вона оселилася разом з коханим у холодному і голодному Берліні. Проте разом їм судилося прожити лише близько року, того самого, протягом якого жінка. Доглядала важка хворова кавку. Коли він повільно помирав. Молода жінка самовіддана доглядала його. З червня 1924 року письменник помер у санаторії Кірлінг під Віднем. Плодами літературної праці, що тривала близько 20 років, стали три незавершених романи, «Зниклий Безвісті, інша назва Америка. Розпочатий у 1912 році. Процес, замок, новели, притчі, афоризми. Особливе місце в літературній спадщині кавки посідають його щоденники та листи, що балансують на межі документальної та художньої прози. Лише незначна частина написаного побачила світ за життя автора, два уривки з новели, опис однієї боротьби, збірка. Споглядання, перший розділ роману зникли безвісті, новели, вирок, перевтілення у виправній колонії збірка новел, сільський лікар. Упродовж останнього року життя кавка готував до друку збірку, голодомайстер. Солідні віддавництва залюбки бралися за публікацію його творів. Однак сам Кавка постійно незадоволений тим, що виходило з-під його пера, не хотів оприлюднювати сумнівних речей. А таких для нього прискіпливий погляд була більшість. У своєму заповіті він розпорядився спалити значну частину рукописів, однак найближчий друг письменника Брод. Теж літератор розумів, що йдеться про рукописи генія, а тому не лише ухилився від виконання останньої волі, а й доклав багато зусиль для публікації його творів.